Це Амстердам. І тут що цікаво, багато великів в такому стані. Багато, ну, порівняно з іншими. Да, понятно, є там нові, є електро, а є ось такі. Тут просто огонь. І цепочки тут такі, що огонь. От в такому стані. Нормально. А є такі, сумочка порвалася, валяється, коротше, з неї якісь шматі летить. Ну, ось така сумочка. І багато такого дрантя, такого ріща, коротше. Ну, на цьому хтось їздить, хоча як можна на такій цепочці їздити, я не відаю. Капець. Просто транспорт. Просто транспорт. Просто стоянка.